Так, по-перше, вибачаюсь за мою українську, це буде перший раз, трохи буде суржику, але я думаю, що ви витримаєте зараз такі часи. Так, сьогодні поговоримо про Rust. Напевно, я зараз шарю екран. А, хвилинку, дайте мені. І маленький дисклеймер. Сьогоднішня подія буде в такому цікавому форматі. Це буде повністю лайв-кодинг, під час якого можна буде ставити питання. Тобто в нас не буде якоїсь стандартної презентації, а почнемо зразу з такого м'яса. Так. Я називаю це базарний кодінг. Сьогодні будемо розробляти утиліту безпосередньо в, ну, буде лайв-кодинг. І ви можете переривати мене, питати, якщо у вас є питання, тобто не чекайте до кінця. Тобто в цьому суть. Ви маєте питати, як це працює, чому це так і подібне. Добре, давайте почнемо. Ви бачите мій екран, скажіть, будь ласка? Має бути студія. Так, да, все видно. Супер, супер. Давайте почнемо. Тобто, якщо говорити про Rust, до речі, напишіть мені, будь ласка, в чатик, чи є тут люди, хто вже писав на Rust і скільки років. То можете написати, там, наприклад, там, 0 або там, 1 рік, або 0,5, залежності. Я бачив, з ким я маю справу. Якщо казати про Rust, це ось сюди. Так, бачу, що небагато людей писали. Добре, добре, я зрозумів. Яка ніша цієї мови? Тобто ніша цієї мови – це системне програмування. І якщо грубо казати, то в нас був C, був C++, і ця мова – це такий наступний крок. Тобто хтось вважає, що C-Sharp – це наступний крок. Це насправді такий замінник для цих системних мов. Вони досить поширені на сьогодні. І раз – це щось таке нове, так само швидке і інше. Що, які плюси? Тобто що ви можете, ну, насправді, що ви можете писати? Ви можете писати операційні системи, драйвери, ігри. Тобто, якщо ви використовуєте OpenGL, наприклад, або там Vulkan, або ще якісь бібліотеки, там є дуже багато портів. Тут дуже прикольне ком'юніті. Він там 6 чи 5 років поспіль займає перше місце як most loved language на по опитуванню. Тобто, це системні утиліти, різні аплікушки, які дуже швидко працюють. І насправді, якщо брати синтаксично, це не дуже легка мова. Тобто я не можу сказати, що було легко. Коли я почав програмувати десь рік тому, ну, я вам чесно скажу, там навіть Hello World було важко скомпілювати. Тобто це мова, яка компілюється, дуже багато помилок знаходиться на начальному етапі. І таким важливим плюсом є те, що як він працює з memory. Тобто дуже багато помилок, які ми мали там в сішці, наприклад. Тобто, якщо у вас є поінтер, і ви там виділяєте якийсь блок пам'яті, ви маєте визвати free в кінці, і тут починається. Ви можете визвати free там декілька разів, можете використовувати поінтер, який вказує на не туди, куди треба. Ось ці всі перевірки в компіляторі вже є на початку. Тобто, коли ви компілюєте, компілятор це все перевіряє, і це дуже круто. А з мінусів, наприклад, ну, я вже сказав, що синтаксис не дуже простий. Я вам покажу по ходу. Ми зараз будемо розробляти маленьку утилітку, ви побачите. Ну, давайте почнемо. Перше слово я можу сказати про карго. Карго – це така… Коли ви ставите цю мову, карго вже йде з, ну, в пакеті. І ви можете використовувати це карго. Це дуже схоже на NPM. І, наскільки я пам'ятаю, це… Той самий мужик це писав, тобто є глобальний реєстр, у вас є дуже багато різних утиліт, лібок і таке інше, і ви можете, якщо у вас є депенденсі в вашій аплікації, ви можете просто з допомогою карго додавати в ваш проект депенденсі. Тобто не треба думати, як це скомпілювати, де взяти там сорси. Це все не треба робити, це за вас робить карго. Ми зараз це зробимо. Ну, наприклад, якщо ми створюємо проект новий, ми там тайпаємо Cargo New і там назву нашого проєкту. Нарешті сьогодні ми будемо робити це такий маленький екземпл з книжки. Це Grep. Grep – це маленька утиліта, яка працює в Unix. Я думаю, що ви чули про неї.
Тобто все, що вона робить, ми будемо робити таку дуже просту версію. Тобто ми беремо стрічку, беремо файл і шукаємо стрічку в файлі. Тобто показуємо всі лінії, де є ця стрічка. Собственно, це все. Так, давайте подивимося, що ми тут отримали. У нас є цей grep. Давайте візьмемо, відкриємо проєкт. Folder. Кладемо сюди нашу папочку. Відкриваємо. Тобто, коли я натайпав cargo new, я насправді просто створив папку. Ця папка називається grep. Так само, як назва проєкту. Давайте швиденько я скомпілюємо. Це буквально хвилинка. Cargo. Так, що тут відбувається? Тобто створилася дуже проста структура. Бачите папочку source, target і декілька файлів. Тобто source – це такий собі простий hello world. Цей hello world створюється по дефолту, коли ми створюємо новий проект. Зараз ми розберемо це все. Папка target – ну це те місце, де в нас будуть лежати скомпільована версія нашої програми. Тобто зараз ми по дефолту робиться дебаг, тут ще може бути папочка release. І ось ці інші файли, тобто git-ignore то до гіта, тобто які файли і папки ігнорувати. Cargo-log нам зараз не цікавий, а ось cargo-toml – це така собі конфігурація для нашого проєкту. Тобто весь проєкт, він міститься в одній папці, ми можемо розбивати його на модулі, я сьогодні покажу, як це робити. І тут ми описуємо, які dependency в нас будуть. До речі, якщо ми хочемо використовувати якусь ліпку, то ось тут будуть з'являтися, тобто ми будемо писати там cargo, бла-бла-бла, така ліпка, така версія, enter, і вона тут додасться. Дуже схоже, як працює NPM, якщо ви працювали з JavaScript, це дуже схоже, як працює NPM так само. Тобто він скачує сорти, компілює це все, і вас ви можете використовувати. А тут є ще конфігурація нашого проєкту, тобто назва, версія, там edition, який ми використовуємо. Цей edition – це відносить до компіляції. Тобто ми використовуємо останню версію, скажімо так, компіляції. Так, йдемо далі. Давайте креємо наш hello world. До речі, нормально видно вам? Розмір шрифта нормальний, можете трохи збільшити. Я думаю, можна збільшити. Збільшити, так. В пам'яті фонт. Так, давайте 18. Так, нормально? Чи більше зробити? Давайте ще трохи. Давайте ще трохи зробити. Справді не дуже воно збільшилось. Добре, що робить цей hello world? Давайте почнемо спочатку. Тобто це точка входу, звичайно, функція main, так само, як ми використовуємо в CSS. І в нас є fn – це ключове слово для створення функції. Є тіло функції. Тут важливо сказати, що в Rust, коли ми використовуємо такий блок, тобто це є блок, кожен блок в Rust може повертати значення. Тобто, якщо ми нічого не повертаємо, по дефолту повертається такий собі пустий тюпл. Це виглядає ось так. І, до речі, мені вже IntelliSense каже, що цей return unneeded. Тобто він бачить, що наша функція нічого не повертає. Якщо б ми хотіли щось повернути, ми б написали, наприклад, ось так. Я повертаю число unsigned 32. В даному випадку ми нічого не повертаємо, і він каже, що насправді return не потрібен, тому що це те й саме. println – це макрос. Ми бачимо ось такий в кінці символ. Це означає, це різниця між макросом і функціями. Тобто, якщо я збираю цей знак, я насправді показую компілятору, що це звичайна функція. Він мені каже, що така функція не існує, напевно. І тут один параметр, тобто це дуже схоже, як працює printf в C++. Давайте спробуємо зробити нашу простеньку аплікацію. Я вам
як воно має працювати. Тобто це буде звичайна консольна аплікація. Ми на вхід даємо два параметри. Це, наприклад, якась стрічка, яку ми будемо шукати, і шлях до файлу, в якому ми будемо шукати. Тобто я це залишу тут. І давайте відкриємо. Так, у нас є документація на Rust. Ми зайдемо на сайт мови Rust, і тут є такий розділ, як Learn. Тобто ми хочемо відкрити стандартну документацію. Це Standard Library, вона знаходиться ось тут. І ми хочемо знайти, як нам розпарсити аргументи командної стрічки. Ти не шариш браузер. Так, ти не шариш. А, хлопці, вибачайте. Зараз. Я вже тут розігнався. Так, давайте спробуємо ось так. Бачите зараз браузер? Так. О, супер. Так, давайте ще раз тоді, тому що ви не бачили. Тобто я насправді в углі просто в title Rust Lang натиснув Enter, там перша ссылка Rust Language Programming Language, заходимо всередину. Це звичайний сайт RustLang.org. І тут є розділ Learn зверху справа. Якщо ми заходимо всередину, в нас тут є Standard Library. Тобто це стандартна STL. Ви, я думаю, так само використовували її в C++. І, до речі, про цю документацію. Ця документація генериться з коду. Тобто ви можете, використовуючи Cargo, писати специфічні коменти в коді, і ви зможете згенерити це в HTML. І цей HTML, наприклад, давати вашим користувачам як документацію до вашого продукту. Тобто це так само зроблено, тобто сама мова Rust, яка написана на Rust попередньої версії, вона згенерена за допомогою Cargo, і CargoDoc це називається. І ви достатньо, до речі, дуже приємно повза. Ми з вами зараз хочемо розпарсити параметри, які нам будуть користувачі передавати. І тут є така штука, як функція args. Я зараз пропускаю, ну, тобто я гуглив до цього, я знаю, як воно працює. Давайте трохи я поясню, що ця штука робить. Тобто ми маємо функцію, яка знаходиться в модулі std. Всередині цього модуля є env. Це дуже схоже на такий собі namespace. Насправді це модулі. І всередині внутрішнього модуля в нас є args функція. Ось цей оператор, він означає, що ця функція, її можна викликати ззовні. Тобто це такий собі public, якщо ви пам'ятаєте з OOP, public, protected і private. По дефолту тут є два, public і private. Ми кажемо, що це функція, яка public, яка називається ось так, вона не має аргументів, і вона повертає якийсь там args. Ми не знаємо, що це таке, давайте перейдемо на args, подивимося. Тобто args – це, звичайно, структура. Тут є так само структури в Rust, тобто синтаксис, він схожий. І якщо почитати description, то ця структура використовується як ітератор. Ітератор – це так само, така ж концепція, як в інших мовах. Тобто у вас є, наприклад, масив, і ви хочете пробігтися по всім елементам, і ви використовуєте ітератор. І в Rust ітератор використовується дуже в багатьох місцях. Наприклад, оператор for, він знає, як працювати з ітератором, і ви можете бігти там по стрічці, по масиву, по лісту, там по будь-яких типах даних, які являються ітератором. Ось, так само і тут. Тобто ми розуміємо, що це якийсь ітератор, там щось там всередині є. Зараз ми дослідимо це питання. Давайте повернемося назад. У нас тут є маленький екзампл. Тобто, по-перше, ми маємо підключити ось цей модуль env. Давайте це зробимо. Переходимо назад сюди, включаємо. До речі, що робить use? Ну, в принципі, ви розумієте з контексту, тобто ми просто підключаємо модуль в локальний контекст. Тобто ми зараз знаходимося в так званому крейті.
Crate – це наша вся аплікація, тобто Crate може бути .exe-файл, якщо ви під Windows працюєте. Це може бути DLL-файл, тобто динамічна бібліотека. І там libp може бути. Так само це libp-файл. А під Linux це ESO і так само запускний файл. Тобто ми кажемо, що в цьому крейті, в цьому, це все загально це крейт, а всередині воно розбите на модулі. Тобто якщо ви використовуєте якийсь файл, в даному випадку це main.rs, це по дефолту такий собі модуль. І в цей модуль ви можете підключати інші модулі. Якщо в них є щось паблік, як наша функція args, то вона буде, ви можете її просто викликати, вона буде видима в нашому контексті. Добре, тобто ми підключили std-модуль, всередині є env-модуль, і ми можемо використовувати env-модуль всередині. Давайте знову подивимося, як це працює. Тобто ми просто використовуємо env та args. Добре, давайте просто спробуємо, як це працює. Ми створимо змінну. Давайте називаємо такий собі ітератор, тому що args – ітератор. І спробуємо вивести на екран просто, що воно має бути. Так, ми беремо наш ітер. Так, тут треба дещо пояснити, що let – це створення зміни. Синтаксис доволі простий, тобто назва, потім тип. До речі, ось цей тип – це вже додав IntelliSense, тому що IntelliSense розуміє по контексту, що ця функція повертає args. Тобто, якщо ми подивимося в підказку, вона повертає args, і тому IntelliSense бачить, окей, це args, тобто ця змінна буде так само типу args. Тобто це може, ви можете прямо писати ось так, це буде одне те саме. Насправді, ви бачите, що він не показує. Ну, до речі, щось він тут мені каже. Чекаємо, так, оце він буде. Ага, він не знає, що таке args, тобто немає цієї структури в даному контексті. Давайте це зараз заберемо. Воно нам зараз не потрібно. Так, ми спробуємо це вивести на екран. Давайте спробуємо. Він каже, що тут є якась помилка. Зітрейте std.fmt display is not implemented. До речі, трейти. Трейти – це так само цікава тема. Наразі, на початку можете розуміти це як інтерфейс. Тобто ця помилка каже, до речі, давайте я вам покажу, як це виглядає, якщо використовувати компілятор. Cargo check – це команда, яка тільки перевіряє наш код на помилки. Тобто вона не компілює, тільки перевіряє. І тут ми бачимо, що в нас є args can be formatted. Так, тобто макрос println, він не розуміє, як виводити на екран наш ітератор. Тобто як його представляти, тобто що там виводити, які поля потрібно виводити, які не потрібно. Тобто ми маємо якось йому вказати це. Є швидкий такий хак, ми можемо використовувати такий собі debug-info. Debug-info це внутрішня така штука, яка просто показує якусь дефолтну репрезентацію. Тобто, якщо ми це запустимо, давайте спробуємо. Так, що він нам пише. Так, він нам виводить, що це args, там всередині якесь є поле inner, і всередині в нас є шлях до нашого запускного файлу, який ми скомпілювали. Добре, це добре. До речі, якщо ви працюєте з ітератором, то там є зазвичай стандартні функції, наприклад, функція next. Next, в чому суть? Якщо ви ітеруєте по якимось об'єктам, ви маєте, по суті, функцію, яка бере наступну. Тобто next – це взяти наступну. І якщо ви кликаєте next перший раз, то вона поверне вам нульовий елемент нашого масиву або стрічки, або що ми тут використовуємо. Так, що він нам пише? Cannot borrow iter as mutable. То він каже, що iter зараз не mutable, а ми хочемо, щоб він був mutable. Як це зафіксити? Ми додаємо ключове слово mute. Mute, воно каже, що значення iter буде змінюватися десь пізніше. До речі, якщо ви можете спитати, де воно змінюється, тобто ми не змінюємо. І тут нам потрібно подивитися на те, як імплементовано next. Next приймає на вхід якийсь там ampersand mute. Що це таке? Тобто ampersand – це адреса, це такий собі референс або ссылка.
Mute – це оператор, який каже, що ми будемо змінювати об'єкт, який в нашому випадку це ітер, на якому взивається функція next. Тобто ви можете це розуміти, як в нас є інстанс якогось там класу ітер, і ми визиваємо функцію next на цьому інстансі. Тобто всередині next ми можемо його змінити. І тому ми вказуємо, тут mute. Тобто цей mute означає, що ми можемо змінювати сам інстанс. Тому ми маємо тут так само вставити mute, щоб не було розбіжності. Так, давайте спробуємо це запустити. Это получается все переменные, если их не, им не давать модификатор mute, они все константные, да? По сути, да. Да. И в этом суть как бы раста, по дефолту все mute. Так, Можно спитати, в чому принципова різниця між макросами та функціями? Там принципова різниця. Якщо в двох словах, то коли ви... Що таке макрос? Макрос – це така штука, яка... Ну, наприклад, якщо ми... Давайте ось так зробимо, я вам покажу. Тобто ми тут... Так, дивіться, тобто в нас є макрос, тобто ми кажемо, що ми створюємо макрос, він називається ось так, це його тіло, ось ці штуки, ось ці, 1, 2. Це означає, що цей макрос може визиватися в двох варіантах. Тобто це такий собі, можете розуміти це як if, else або як switch. Тобто, якщо ми викличемо цей макрос з ось такими аргументами, я зараз опускаю, що вони означають, то ми маємо там визвати ось це тіло. Якщо ми викликаємо без аргументів, ми визиваємо там ось це тіло. Що це означає? Якщо ви використовуєте макрос, в це місце, конкретно там, де ви його визиваєте, буде вставлений якийсь кусок коду. Тобто, якщо ми подивимося в source цього макросу, давайте перейдемо на source. Тобто, якщо ми викликаємо println без жодного аргументу, тобто це виведеться просто перехід стрічки в термінал, то він всередині використає якийсь там create print, тобто викликає інший макрос, який називається там просто print без ln. Цей макрос так само може щось всередині викликати, і в кінці це дійде до якихось там функцій або змінних, або куску коду. Тобто в це місце буде вставлений якийсь кусок коду, який розуміє, як парсити ось це значення, як його вставити в цей placeholder. Там, наприклад, якщо ви вставляєте там якесь число, то він сконвертує це число в стрічку і виведе на екран стрічку. Тобто це такий собі генератор коду на етапі компілювання. Тобто якщо ви визиваєте функцію, це звичайний визов. Тобто ми переходимо в якусь там, на якусь адресу в пам'яті, там щось виконуємо, потім повертаємося на це місце. А якщо ми говоримо про макрос, це буде вставка коду в це місце. Тобто це скоріше з точки зору оптимізації. Тобто у вас нема виклику функції. І це так само, там ще є оптимізація самого компілятору, це трохи збільшує швидкість роботи вашої програми. Тобто це різні штуки. Тобто функція – це фізично перехід кудись, ви виконуєте щось, а макрос – це вставка коду. Ви можете створити свої макроси, можете використовувати стандартні макроси. Вони так само є всі, C++, я думаю, що в інших мовах так само вони є. Тобто це такий коди-генератор. Тобто якщо він ставиться на інший макрос, то він все одно за інлайн теж буде. Так. Тобто це такий мульті-інлайн, у вас той інший макрос, там теж, ну, так само є якийсь код, наприклад, там визиваються якісь вже нормальні функції, і ось ті визови у вас будуть вставлені в те місце. Тобто, якщо один макрос використовує інший макрос два рази, то код буде вставлений два рази. Розумієте? Угу. Дякую. А ще одне питання. Чи підтримує Rust інференцію типів? Тобто, ви там написали
параметр args, чи можна його там прибрати, чи скомпілюється це? Чи ні, тут жорстоке таке типування, тобто якщо ось ви бачите, що тут нема аргументів, то все, тільки без аргументів маєте викликати. Тобто тут не можна там або 3, або 4, або 0. Тут так не працює, тобто це компільована мова, і так не вийде. Ні-ні-ні, я не це маю на увазі. Можеш, будь ласка, відкрити ще раз код? Ти там об'явив змінну, так? Ось тут. Так, і ти кажеш, вона args. Чи можеш ти прибрати цей тип і зрозуміє компілятор, що... А це IntelliSense. Це IntelliSense додав, розумієш? Тобто це не я. Я можу написати його явно. Зараз, Peter. Я можу написати ось так. І це буде те саме. Тобто компілятор розуміє, що ця функція повертає args, і тому він сам виставляє до цієї змінної тип args. Тобто ти можеш писати руками, або він це зрозуміє сам. Тобто тут є жорстока... А можна взагалі не вказувати? От просто можна. От я не вказую, дивись. Я забираю. Це просто моя ідеєшка, вона показує мені, який там буде тип. Розумієш? Окей. Тобто, його фізично там нема. Він це, компілятор це зрозуміє на етапі компілювання. Зрозумів, дякую. Тобто це IntelliSense, тут його нема. Так. Йдемо далі. Тобто, що в нас тут? Тут у нас поки ми next. Трошки далі не відсунулось, маю ще питання. А як макрос виглядає з точки зору пам'яті? Що ти маєш на увазі з пам'яті? Ну, в тебе буде код більший. Це. Ну, тобто, там фізично, якщо ти засейвиш цей код на етапі компілювання, ти побачиш вже не свій код, тобто ти не побачиш тут println, а тут ось, як ти бачив, там буде щось типу ось того, ну там print визивався, це інший макрос, а всередині буде виклик, ну давайте так. Ага, тобто він там робить буде прямий функція, інлайн. Там буде якась функція, якийсь там код, змінні, там щось буде. Тобто що він тут, там це треба дивитись в код, щось ось таке може бути якась там LED, дорівнює щось, бла-бла-бла-бла. Тобто це буде реальний кусок коду, який йде з STL, з ліпки від розробників Rust. І тоді наступне питання, а чи є спосіб розгорнути всі макроси, щоб подивитися, що відбувається знизу на етапі компіляції? Там є якийсь ключ в компілятору, я зараз не пам'ятаю, який. Це ви можете зробити, ви можете подивитись на ці файли, які вони будуть перед тим, як вони будуть скомпільовані. Тобто вони будуть розгорнуті, тобто є насправді там є спеціальний макрос, який розгортає, є спеціальний ключ до компілятора, який так само збільшує файл, щоб ви його подивились, тобто ви можете вибирати. Є там навіть онлайн-тулза якась, яку ви там кидаєте код, вона його розгортає, ви можете подивитися, що, ну, як воно виглядає. Окей, дякую. Може, у мене теж вопрос. Какое тогда преимущество макроса перед функцией? Швидкість. Скорость, да? Скорость. Так, що він нам тут пише? Borrow is mutable, там, ми забули mute. Так, дивимося ще раз, запускаємо, що в нас тут. Так, в нас повернувся якийсь сам. Давайте я вам покажу, що це таке. Так, у нас є next. Функція така собі next, ось вона тут. Так, дивимося. Так, функція next, вона приймає mute self, ви вже знаєте, що це таке. Тобто це те саме, як в Python self, тобто вказівник на себе, на об'єкт, який визивається. Повертається якийсь option. Давайте подивимося, що таке option. Я клікаю на option, ми переходимо. Бачимо, що це enum. Тобто це public enum, який знаходиться в модулі std, всередині є підмодуль option, і там є enum option. Тобто це такий тип, який може приймати два значення, або none, або sum. І це означає, ну, наприклад, якщо у вас функція вертає якесь значення, ну, наприклад, там ви шукаєте стрічку в масиві, да? І у вас є масив стрічок, ви функція повертає індекс цієї стрічки, наприклад, 0, 10, 15. Якщо цієї стрічки немає, воно повертає, ну, наприклад, мінус 1. Тобто є якийсь інтерфейс, який знає, що якщо там воно є, це індекс, якщо мінус 1, то це нічого немає, не знайшли. А для цього використовується option.
Тобто ми кажемо, що ми хочемо, щоб якась функція повертала нам або не знайшли нічого, або якесь значення, яке буде з типом T. Тобто це звичайний дженерік. Ми кажемо, що ми створюємо локальний тип T, який буде обгорнутий в сам. І ми можемо отримати це значення зсередини. Зараз покажу, як це зробити. Тобто, що це означає? Означає, що функція next повертає такий собі ітератор. Ви можете бачити ось тут. Ось він, цей ітератор. І всередині буде наше значення. Або нічого. І ви насправді можете це перевірити, якщо ви напишете if iter next. Тут візьмете is known. Так, є функція is known. І так ви розумієте, що там нічого нема. І якщо це false, тоді ви там робите щось, берете зсередини значення. Насправді, якщо ми знаємо точно, що там є значення, ми можемо викликати функцію unwrap, яка дасть нам нашу стрічку, тобто target, debug, debug.exe. Ось ви бачите її на екрані. Ось ми її отримали. Добре, давайте трохи прискоримося. Тобто, що нам потрібно? Нам потрібно отримати два наших аргументи. Ми маємо перевірити, що достатньо у нас аргументів. Тобто тут є така функція len, яка повертає кількість значень в ітераторі. Наприклад, якщо це масив, то це буде кількість елементів в масиві. Якщо це аргументи в нашому випадку, то це буде кількість аргументів. Так, якщо менше трьох, тобто чому три? Тому що перший – це постійне значення нашого executable. Тут ми пишемо, є такий макрос panic, він завершує наш процес, і тобто виходить з програми, виходить з мене. Ми кажемо, що not arguments, давайте якийсь там example зробимо, grep exam, там якась там стрічка, якийсь там файл. Так, перевірили. І, до речі, давайте складати, зробимо маленьку структурку. Назвемо її args. І будемо складати в неї нашу стрічку. І це буде шлях до файлу. Тобто, що таке string? String – це вбудований тип, який вже є в Rust. Насправді є два типи стрінгів. Я вам, якщо встигну, розповім. По дефолту це string. Ми створюємо структуру, називається args, в якій є два поля. Називається str має тип string і файл, який має тип string. І ми хочемо, якщо ми точно знаємо, що в нас там є два аргументи, ми хочемо створити такий собі args, інстанс нашої структури і покладемо стрічку. Ми покладемо, ми вже знаємо, як отримувати значення. Тобто ми беремо перше значення, тут у нас буде файл. Так, це буде файл. Давайте спробуємо вивести на екран, подивимося, що там всередині. Args. Що тут він мені каже, точка з кому я забув. Так, щось він мені каже. До речі, давайте я вам покажу, як це, як компілятор показує ці помилки. Так, args can be formatted using... Ага, тобто він каже, що навіть за допомогою debug він просто не знає, як показувати поля всередині args. Тобто це якась кастомна юзерська структура, і ми не вказали, як це робити. І насправді, якщо ви подивитесь, тут є така секція help і note. І насправді компілятор нам каже, що треба зробити, щоб зафіксити це. То він каже, якщо ви візьмете ось цю стрічку і додавите її перед вашим типом, то ви створите debug. Тобто це така штука, яка парсить нашу структуру і створює таку дефолтну репрезентацію. Я зараз не буду деталі пояснювати, але це така собі анотація, яка працює, вона стоїть перед нашою структурою, і вона на етапі компіляції, вона додає, імплементує так званий trade debug. Trade debug – це такий інтерфейс.
Тобто printf розуміє, як працювати з цим інтерфейсом. Ось він тут. Тобто ми кажемо, що ось це placeholder, ми хочемо в цей placeholder покласти args, і ми маємо його візуалізувати за допомогою спеціального інтерфейсу, який називається debug. Трохи закручено зараз, але ми опускаємо деталі зараз. Про трейти трохи пізніше. Давайте спробуємо це запустити. Cargo-run, дивимося, що там всередині. Тут є декілька ворнінгів, ми зараз скіпаємо їх. Так, що він нам каже? Ага, not enough arguments. Так, це спрацювало, до речі, наша перевірка. А давайте створимо файлик, який ми будемо використовувати. Тобто ми створимо якийсь там тестовий файл, щось там покладемо, якийсь текст всередину. Ми будемо використовувати для пошуку. Set one, не знаю, що там. Назва one. Окей, в нас є якийсь там текстовий файл. Давайте ось так зробимо. Кладемо його тут справа. Так. Цю штуку забрати. О, я ось так зроблю. Так, маю, у нас є маю файл. Невеличке питання, поки ми не пройшли далі. Mm-hmm. Як Rust розуміє різницю між args, який імпортований з Envu, і args, який ми задеплоїли, який ми визначили тут, відповідно, чи немає конфлікту імен, і як розділені namespace в цьому випадку? Ну, дивись, ми тут явно вказуємо, звідки брати args. Тобто ми кажемо, візьми його з модулю env. А в цьому випадку це зміна, ми її... До речі, кожен раз, коли ми створюємо змінні всередині блоку, тут немає garbage collector, це важливо. Тобто одна з причин, чому це дуже швидко працює, нема GC, і GC, він такий вбудований, і коли ми виходимо з блоку, тобто коли ми переходимо на останню, на 19-ту лінію, то компілятор сам починає видаляти всі зміни. І це те, як працює garbage collector в Rust. Тобто, якщо ви створюєте ітер, а потім створюєте args, спочатку буде видалений args ось тут, а потім після нього ітер. Тобто важливо, хто після кого. Тобто обратна послідовність. І це те, як ми виділяємо memory і як ми деструємо memory. Тобто цього вистачає для всього менедження пам'яті в Rust. Тому, відповідаючи на твоє питання, він розуміє, тому що ми тут явно вказуємо, звідки брати Rust. Якщо б ми видалили, я думаю, що тут було, давайте перевіримо. Ні, він достатньо, ні, недостатньо розумний. Cannot find function, є, бачите. Тобто він каже, що я не знаю, що таке, вона не імпортована. Насправді ми б могли спробувати. Ну, давайте спробуємо. Мені самому цікаво. Ну, працює? Ну, так, працює. Тобто він достатньо розумний, він розуміє, де функція, а де зміна. Тобто цього вистачає. Давайте повернемося до нашої версії. Тобто він розуміє контекст, він розуміє, що це зміна, а це функція, тому що тут є дужки. Тобто ми визиваємо. Добре, що ми там робили? В нас був args, параметри кидали. Давайте щось пошукаємо таке, там, наприклад, one. Так, що ми маємо? О, він нам показує, що тобто цей println вивів в термінал arc, всередині якесь там поле str, і в нього є, так, це ж наш поле. Поле str і поле файл. Тобто ми по дефолту зараз використали цей інтерфейс debug, і println тепер розуміє, як це виводити мікро. Тобто це така дефолтна репрезентація, яку імплементує інтерфейс debug всередині. Добре, в нас є аргументи. Давайте наступне, що ми зробимо, ми маємо прочитати файл. Давайте підемо наш help, введемо файл.
демо файл. Так, і подивимося, що тут таке є, що нам потрібно. Так, я хочу самий простий варіант. Тобто ми просто хочемо вичитати все, що є в файлі, і запхати в змін. Так, що нам потрібно? Read to string. Так, є така функція. Дивимося, read to string. Так, ми бачимо, що це public функція. Функція read to string. Щось тут незрозуміле. Потім приймає вона на вхід path, тобто це, напевно, шлях до файлу, і повертає result. Тобто ось цей синтаксис, він означає так само generic. Тобто це generic функція, яка може використовуватися для різних типів. Тобто ось цей p – це локальний тип. Тут може бути стрічка. Я вам казав, що стрічки бувають різні. Буває str, буває string. Це така тема для обговорення, можемо потім питання задати, але зараз там не думайте про це. Тобто ось цим записом ми кажемо, що тут будуть різні типи, і ми підтримуємо там, наприклад, там 5 штук. А що таке result? Давайте подивимося. Тобто ця функція вертає result, це так само якийсь там public тип. Насправді це shortcut, який вказує на ось цей тип. Давайте подивимося, що це. Ага, це ж так само і нам, який знаходиться в std result. Тобто це все модуль. Тобто ось це, ці штуки, подвійна крапка, це модуль. Тобто є модуль std, він стандартний в Rust. Всередині його є result, і вже всередині об'явлений нам result. І цей result так само використовує два типи всередині. І він може приймати, тобто якщо ви створюєте зміну з типом result, вона може мати значення або ok, або error, більше нічого. Якщо ви, якщо вона має значення ok, то всередині цього ok є значення з типом t, а всередині error є значення з типом i. Тобто насправді це, ви можете розуміти це, якщо ми все нормально прочиталися, якщо файл доступний, там не було помилок, то нам повернеться ok і всередині буде string, тобто стрінга всередині файлу. Якщо там сталася якась помилка, то це більш за все це буде якийсь там код помилки або там стрічка, яка описує, що сталося. Давайте повернемося. Так, стоп. Повернемося сюди. Якщо файл буде завеликий для цієї зміни, ну я маю на увазі, пам'яті не буде, щоб розмістити. Буде помилка, буде error. Та. Тобто там є. Якщо розумієте, я багато чого не кажу вам, не пояснюю. Тобто я маю на увазі, є якийсь механізм отримання ексепшенів, як в плюсах. Ні. Що... Це важливо, ексепшенів немає. Тобто, це достатньо з одного боку низький рівень, тобто, це такий собі, ну справді як C-assembler. З іншого боку, у вас є дуже багато високорівневих конструкцій. Тобто ви можете використовувати, як ви бачите, ітератори, тут є такий собі ООП, є функціональний стиль, є різні фішечки, є конструкції, які спрощують життя, але ексепшенів нема. Тобто якщо функція щось повертає, і у вас може бути таке, що станеться якась помилка, вона поверне помилку. Ось цей підхід, що я вам показую, повертання, наприклад, з цього result. Ви прямо в коді пишете. Ми зараз це зробимо. Давай я це зроблю, ти побачиш, як це робиться. Давайте прочитаємо наш файл. Ось тут є приклад. Тобто що ми робимо? Ми хочемо взяти наш модуль fs, а визвати read to string. Там. Так, що він хоче? Він хоче pass, у нас є args, там є файл. Давайте створимо якийсь контент, присвоїмо до контенту значення, що він там повертає. До речі, IntelliSense показує, що він буде дорівнювати result, ви вже бачите. Так, щось він тут, щось йому не подобається. Так, error bars, так, це цікава штука. Дивіться, важлива концепція тут. Ми створили інстанс структури args, і в нас є змінна, яка називається args з маленькою буквою, яку ми використовуємо в цьому контексті.
Коли я кажу контекст, я маю на увазі блок. Тобто аркс буде знешкоджена в кінці блоку. Ось тут ми передаємо арк всередину функції read-to-stream. І він, давайте ось так, покажу вам цю помилку, компілятор, що він каже. Ось цей borrowing – це такий принцип власті, який дуже ламає нам голову. Він дуже, ну, коли ти починаєш працювати з Rust, він складний. Тому що це принцип, за яким Rust знаходить помилки з memory. І що він каже? Він каже, розумієте, якщо ви передаєте щось всередину функції, всередині функції є так само контекст. Ну, тобто, якщо це функція read-to-string, в неї є тіло, тобто блок, і в кінці цього блоку ця змінна видалиться. І тут питання. Якщо ми передаємо змінну всередині, і вона всередині видалиться, то що ми отримуємо, якщо ми використовуємо цю змінну тут? Тобто вона вже, ну, видалилась, її немає. І раз це бачить, і він каже, що це помилка. Якщо ви borrow, тобто передаєте цю змінну всередину, і вона там буде видалена, ви не можете використовувати її тут. Як варіант ви можете передавати референс? Тобто ви кажете, що я передаю не саме значення, я передаю адресу цього значення, і компілятор перевіряє, а чи достатньо так званого lifetime, тобто чи достатньо живе арк в цьому контексті. Тобто чи не буде вона видалена до того, як вона буде передана всередину рідкості. Тобто компілятор дуже розумний і він перевіряє дуже багато варіантів по ходу. І він каже, якщо ви передаєте референс, і якщо ця змінна жива, а вона жива, тому що вона видалиться ось тут тільки, то все нормально. Тобто read-to-string може використовувати всередині, нехай вона там видалиться, ну, насправді вона не видалиться, тому що це референс. Компілятор знає, якщо це референс, видаляти не треба. Якщо ви передаєте саме значення, то все, вона там всередині видалиться. І це треба трохи переключитися. Тобто, якщо ви програмували на інших мовах, там такого нема. І таким чином у вас фізично не може бути помилок з memory. Тобто ви не можете мати референс або pointer, або змінну, яка вказує на щось вже видалене з пам'яті. І тим самим ви викидаєте дуже багато помилок. Тобто я зараз йому кажу, я передаю референс, референс живий, все нормально. Давайте... контент. Є питання тут? Пропозиція. Зараз в стрип приїжджає нульовий аргумент. Поправте, щоб туди приїжджав перший аргумент. Інтернекст перед 15-м рядком зробіть. Так, що тут зробити ще раз? Інтернекст, напевно. А, та-та-та, я... Ти біжиш перед паровозом. Я ще не дійшов, не добре. Так, я мав показати, як воно не буде працювати, ну добре. Перепрошую. Нічого, це нормально. Це суть нашого базарного програмування та програмування на ринку. Так, давайте спробуємо, що тут буде. Cargo run. Так, що ми там шукаємо? Ну, давайте таку стрічку one, file, txt. Подивимося, що тут буде. Так. Так, ви бачите, що нам повернувся якийсь там ок, ми вже знаємо, що це таке. Тобто, у нас є ось цей result. Контент – це насправді не стрічка. Це якийсь там result. Result – це num, в якому може бути ок з стрічкою або error з error. Error – це так само якийсь там тип, який або якесь число, або стрічка всередині, то вже не важливо зараз. Тобто, нам повернувся ок, і всередині ви бачите, до речі, подивіться, тут є slash r, slash n. Це насправді ось цей символ в кінці кожної стрічки. Тобто, нам повернулася стрічка, це весь наш файл. Все нормально. І ми можемо що зробити? Ми можемо сказати, добре, якщо наш контент всередині має якусь, що там у нас може бути, error, так? Якийсь там error, тоді давайте так само ми скажемо, що це неприпустимо, ми панікуємо, ми завершуємо нашу аплікацію. Давайте тут напишемо щось, типу error read file, і кажемо якийсь там наш файл, args file.
Тобто ми кажемо, що має бути виведена ось ця стрічка, це placeholder, в цей placeholder ми вставляємо ось це значення. Так, цієї перевірки нам достатньо. Як взяти саме значення, ви вже знаєте, це функція unwrap, вона така сама. Тобто вона якось розпаковує значення, яке всередині. Тобто, якщо ми зараз виведемо, що там буде, так, ми отримуємо стрічку. Добре. Що наступне ми маємо зробити? Давайте наступне пробіжимося по цим стрічкам і почнемо пошук, як працює грет. Тобто ми кажемо, що ми біжимо, це звичайний for, він має різні синтаксиси, це один з варіантів. Тобто ми біжимо по нашому контенту, в контент, треба взяти стрічку всередині, тобто ми біжимо по стрічкам всередині, і є така функція lines, яка просто розбиває нашу ось цю стрічку, ось цю, яку ми вивели ось тут в терміналі, вона розбиває її на частини. І по дефолту вона використовує ці slash r slash n. Якщо ви подивитесь в help, то ви побачите по дефолту, який сепаратор використовується. Так, щось тут не подобається. Unwrap. Що тут нам не подобається? Run. Так, unwrap self, consider, borrow. Так, все тобі там не подобається. Ага, добре, нам не потрібно справи. Це давайте ось так зробимо. Це, до речі, була така сама помилка з бором, з позиції по-українськи заімствування. Ну, коли ти передаєш знать, позичання, так, дякую. Так, що ми хочемо тут? Ми хочемо вивести вас. Тобто, насправді, зараз ми маємо вивести cargo run. Ми справді маємо вивести всі стрічки. Так, тобто ми розбили наш файл на такі собі лінії і кожен раз просто виводимо S. До речі, що таке S? Тобто кожен раз, коли ми... Ви пам'ятаєте lines, чи якщо ви не пам'ятаєте, ви ще не знаєте. Lines – це так само ітератор. Тобто функція lines повертає ітератор lines, який є ітератором. І оператор for, він знає, як працювати з ітератором. Тобто він всередині викликає функцію next. Ми вже її сьогодні викликали ось тут, ось тут. Тобто, коли ми викликаємо функцію next, ми беремо наступне значення. Тобто тут всередині for викликає next, бере наступне значення і кладе її в s. І ви можете побачити, що по дефолту s – це референс на тип str. Чому це референс і чому str? Тому що це такий собі safe approach для того, щоб ми не могли змінювати S. Тобто, якщо в нас є reference, це такий собі immutable object. Ми не можемо змінювати щось по референсу, ми можемо змінювати тільки, якщо в нас є так званий pointer, вказівник, або якщо в нас є mutable variable. І якщо ми маємо reference, це як посилання на константу. І по дефолту ми маємо цей S, ми не змінюємо S, тому ми просто виводимо, все нормально. До речі, ми можемо використовувати тут вже не дебаг, це вже звичайний вивід. Раз по дефолту знає, як працювати стрім, тому що це вбудований тип. Так, все працює. Тут майже останній штрих. Ми маємо сказати, що якщо S всередині має наш args, наш називається це поле str, тобто якщо ця стрічка, ну, наприклад, ось ця, якщо вона, давайте ось цю візьмемо, якщо вона має підстроку one, тоді ми виводимо її на екран. Так, пробуємо, як це працює, чи працює, не працює, я вже бачу, тут помилка є. До речі, подивіться, як компілятор нам показує, що робити. Він каже, бла-бла-бла, ось тут помилка, щось там незрозуміле. І він каже, ви можете використовувати адреси, тобто ви можете зробити референс тут, якщо ви хочете це зафіксити. Навіть якщо я не розумію, що тут написано, я можу
використовувати ось цей ноут, і це вирішує мою проблему. На початках, я вам скажу, там багато проблем було так вирішено, коли я не розумів, що це означає, тобто якщо ти ще не загуглив, що означає ця помилка, що тут, чого компілятор не дає скомпілювати, ви можете використовувати ці вказівки. Where this is bones intense. Я навіть зараз не розумію, що він мені каже, якщо чесно. Import str required by this bond. Ну, це не важливо. Зараз не будемо витрачати час на це. Добре, в нас є дуже проста аплікація, і наступний крок, який я хочу зробити, це зробити маленький мод. Тобто, ви бачите, ну, це не зовсім гарний код. Справді, ми просто заговнокодили великий шматок коду, який ніяк не зрефакторений, не має жодного розбиття. Давайте зробимо ось що. Ми зробимо такий собі маленький модуль, назвемо його args, кладемо сюди, і ми хочемо перенести в цей args код, який пов'язаний з аргументом. Тобто тут буде наша структура, ми в головному модулі кажемо, у нас є ще інший модуль, він називається args, і ми хочемо використовувати з нього структуру args. Так, вона навіть має працювати зараз. Давайте спробуємо. Так, args private, до речі. Так, якщо ми використовуємо якийсь модуль, ми маємо вказати, що в цьому модулі відкрите, а що закрите. Тобто по дефолту в нас є оператор public, і по дефолту все, що ви пишете в модулі, воно приватне. Тобто якщо ви нічого не вказуєте, воно приватне. Чому воно працювало ось тут? Тому що структура args лежала всередині модулю, де знаходилось main, і по дефолту всередині модулю, ну, тобто воно все, код в main, він бачить, що є всередині модулю. Якщо це якийсь зовнішній модуль, то по дефолту воно все private, і ви маєте вказати явно, що ось ця структура і це поле насправді, так само і тут, має бути public. І тому, коли ми перекомпільовуємо все, ми маємо отримати, маємо не отримати помилок. Так, воно працює. Давайте ще перенесемо цей код, який в нас тут є. І related to args. Так, що ми робимо далі? Далі цікавіше. Тобто ми маємо створити функцію, яка буде повертати наш args. Тобто, насправді, це можна зробити різними способами. Тобто ми можемо зробити таку собі public функцію в цьому модулі і викликати цю функцію з нашого головного модулю. А можемо зробити такий собі OOP-стайл. Ми кажемо, ми хочемо імплементувати public функцію, яка називається new, яка повертає args, і яка всередині має ось такий код. Тобто, тут, в принципі, я думаю, що ви розумієте, що тут відбувається. Я написав явно, що це public, це функція, називається new, повертає args. Так, що він мені каже? Він мені каже, що mismatched types, тобто функція повертає args, а насправді вона повертає empty tuple. Тут є синтаксичний цукор. Якщо я пам'ятаю вірно, в Python є така штука, може в іншій мові. Остання конструкція, якщо вона не має крапку з комою в кінці, це є return to value. Тобто я можу явно показати, я можу вказати ось так. І це буде те саме. Тобто, якщо я зроблю ось так, тобто я кажу, що я повертаю інстанс структури args. Або я можу вказати ось так. Я не ставлю крапку з комою, і так компілятор розуміє, що це буде значення, яке повертається. Так, щось тут ще. Ага, end ми забули. Давайте зробимо. Додамо його тут, а тут ми візьмемо наш args, пишемо ось так, це ми можемо видалити.
і спробуємо, чи воно працює. Так, воно працює. Тобто, ще раз, чи є питання ось по цьому блоку? Тому що це вже близько до того, як працює ООП. Ми насправді, що ми зробили? Ми кажемо, що ми, по суті, використовуємо структуру як такий собі клас. А тут є поля, вони паблік, і якщо ви використовуєте якусь функцію, ви прив'язуєте її до структури, і ви можете викликати її в структурі. До речі, важливо, що ми використовуємо ось такий, давайте це зберемо, ось ця функція new, вона використовується як static функція. Тобто, якщо б ми хотіли мати, наприклад, якусь собі там, я не знаю, myfn, да, щось таке, і ми б хотіли написати щось по типу args myfn, то ми використовуємо крапку зараз. Так, що я забув fn. Так, в нас є функція, вона public, вона називається myfn, вона ну, пуста в даному випадку. І ми, що він тут каже нам, associated meta method. Так, а що тобі не подобається? Cargo. До речі, це те, що я хотів розповісти. Тобто є різниця, коли функція визивається як статична, тобто нам не треба мати інстанс. І коли функція визивається вже на інстансі. Якщо ми використовуємо другий варіант, ось цей, тобто ми кажемо, у нас є інстанс args, це структура, і в неї всередині є функція myfn, то ми маємо вказати self. Що таке self? Self – це в даному випадку референс на себе ж, тобто на об'єкт, на якому ми це викликаємо. Це можна розуміти, як в JavaScript ми використовуємо класи і інстанси класів, бо я не пам'ятаю, в Python таке є. Тобто ми кажемо, що всередині цієї функції self це насправді буде ось цей args. І так ви можете доступатися до str або до файлу, можете з ними щось зробити. Ну, наприклад, можете повернути. Ось такий код, він поверне self. Він каже, що функція нічого не повертає. Так, ми маємо вказати. Маємо повертати string, наприклад. Давайте ось так. Ще не так. Ми щось дихаємо. Ну насправді стрінг ми не можемо повернути, тому що ми можемо оставити. Можемо повернути референс. Так. І в цьому випадку можемо створити, наприклад, змінну. Let. Що? Файл дорівнює args myfn. І ви, до речі, бачите, що IntelliSense вже бачить, що тип у файл буде референс на стрінг. Тобто так це працює, якщо ми дивимося на це з точки зору ООП, тобто так ви можете створювати такі собі класи. І насправді синтаксису, який пов'язаний з класами, його більше. Тобто це не все, що вміє Rust з ООП, просто в нас немає тут трохи часу. Так, які у вас питання є наразі на зараз? Наслідування же є у Расті чи ні? Так, є наслідування, є екстенд, є, тобто є такі собі трейти, вони працюють як інтерфейси. Просто треба ще часу, щоб я пояснив, як це працює. Ви створюєте цей трейт, тобто створюєте такий собі інтерфейс, а ви можете створювати такий собі. От, наприклад, до речі, тут трохи воно розділене. Тобто, наприклад, в Java ви пишете клас, ім'я, там потім прописуєте філди, потім прописуєте методи. Тут ви можете зробити там структуру, або зробити enum, або ще щось, а потім створити всі методи. І ви можете робити це в різних файлах, можете в одному файлі, можете... Наслідування. Ну, воно... Ні, я вибачаюсь. Наслідування в явній формі, як ми пишемо там клас такий-то, екстенс такий-то, тут нема.
А ви це робите через трейти, через ці інтерфейси. І ви можете, наприклад, взяти якусь таку структуру, додати яким там пару функцій всередину і імплементувати від якихось трейтів. Тобто ви напишете щось типу for і, наприклад, там debug ми вже використовуємо. І в цьому випадку ви маєте імплементувати ті функції, які є в debug всередині. Чи можу я перейти в debug? А чи можна там додавати якусь дефолтну імплементацію в цих трейтах? Чи вони просто контролюють? Так, так. От, наприклад, дивіться. От ось є, є trait display, і ми імплементуємо trait display для типу point. І point, напевно, вимагає, щоб ми імплементували функцію, яка називається fmt, там з якимось параметром. І ось що там, ну, неважливо зараз, що вона робить, але ось це приклад того, як це працює. Тобто point – це trait, це такий собі інтерфейс, а display – це якась, напевно, структура, можемо так само подивитися, якщо. Ні, не хоче він мене, не хоче він переходити. Ну, але так, так. Тобто ми це робимо через інтерфейси, так звані трейти, вони трохи інші. Як звичайні інтерфейси, наприклад, в Java, але це робиться через trait інтерфейс. Насправді, якщо було більше часу, я б мог переписати це на OPS, то ми просто не встигнемо. А чи можна ембеднути одну структуру в іншу? Чи підтягнуться ті методи, які заімплеменчені в тій child структурі? Ембеднути. Маєш на увазі агрегувати, так? Так, по аналогії, як в Go працює. Так, ви можете використовувати декілька трейтів, і ви тоді будете імплементувати там все, що там є всередині. Ну, маю на увазі, якщо, от, наприклад, в структурі є там декілька методів, вона імплементить якийсь трейт, так? Чи можна ту структуру запихнути, ну, якби врапнути в іншу структуру, і чи ці методи туди ж підтягнуться. Ну, якщо всередину, ми насправді можемо використовувати. Ну, тут може бути так само якась там структура. Це може бути там, той самий дебаг. Я так розумію, що ти маєш на увазі, що на одному рівні та, зробити. Тобто ми на одному рівні, да. Arcs для там дебаг і там ще щось інше. Наприклад, там, я не знаю, дисплей, так? Щось таке. А, в цьому випадку ви маєте на одному рівні імплементувати все, що є в дебах і в дисплеї. Угу. Ну, як такого ембедінгу немає, так? Як в Go, ну, наприклад. В прямому сенсі, наприклад, ні. Я просто не програмував на Go, я не знаю, як тут це працює. Ви можете, ну, я думаю, що відповідь так. Зрозумів, дякую. Так, ще питання, які в нас є. Це насправді ось. Чи можна в Go видаляти, ну, очищати пам'ять вручну, чи це тільки автоматизоване? Можна. Є така спеціальна функція, вона називається drop. Тобто, якщо в нас є наш arcs, це виглядало десь ось так. Но як це працює? Якщо ви кликаєте drop, а потім використовуєте arcs нижче, це вже не буде працювати, тому що ви вже її дропнули. Компілятор це розуміє, він покаже, що тут є помилка, і він не дасть вам скомпілювати. Тобто, насправді, по дефолту, воно ось так і працює. Тобто, компілятор на етапі компіляції додає ці дропи в кінець вашого блоку. Тобто, тут буде, що в нас тут є? Ну, S буде дропнуто, але воно буде дропнуто в цьому блоці, ось в цьому. Потім буде дропнуто контент. Тобто це так само трейд. Дроп – це трейд, і він, давайте подивимося, чи він тут є. Drop found for non. Ну так, для цього типу його нема, тому що це, ну, а якщо б ми взяли якийсь там стрінгу або там число, то давайте подивимося, до речі. Це дроп має бути, насправді дуже багато, бачите? Майже всі типи мають дроп. Тобто тут його дуже багато. І
Давайте подивимося, що це тут таке. То це як наявний трейд, який імплементує всі. Так. Тобто є трейд дроп, і в нього є функція дроп, яка насправді робить нічого. Вона просто має цей блок всередині, ну тому що це функція. Тобто вона має пустий блок, і компілятор, він розуміє. Тобто це працює не на етапі самого компілювання, а це, наскільки я пам'ятаю, реалізовано в STL. Тобто є код, який ви можете побачити, як це імплементовано. Тобто це вже достатньо низький рівень. Тобто якщо ви полізете в код самого Rust, ви побачите, як це імплементовано всередині. А на нашому, як би, на рівні кодування, ми просто знаємо, що ми виходимо з блоку, і змінні видаляються. І коли ми передаємо її функцію, так само там всередині вона так само видалиться. Тому ось там була помилка, коли ми писали, коли read to файл, read to stream. Так, ось. Ми передавали ось тут без, і це була така помилка, коли ми передавали всередині, і воно всередині видалялося. Насправді ці концепції, вони складні, коли ти починаєш, треба трохи почитати, спробувати там різні examples, там, пройти ці туторіали, потім ти починаєш розуміти, як воно працює. Було таке, що я просто не розумів, що відбувається, не міг скомпілювати і там сидів, читав документацію там день, наприклад. Ну, це дуже круто, що компілятор підказує одразу. Так. Це круто, насправді. Але, ну, ви розумієте, це прості помилки. Якщо ви там будете писати щось складне, там багатопоточність, наприклад, там вже більш складні помилки. І більш складні такі собі explanation, що відбувається. Тобто ви маєте знати, що таке borrowing. Якщо ти не знаєш, що таке borrowing, ти не розумієш, що ви пишете. Так, тобто тут десь треба потратити, там, я не знаю, ну, напевно, місяць такого читання, пробування, такого легкого програмування, і після того ви можете вже якийсь Hello World писати. Дмитро, я перепрошую, у нас залишилось 15 хвилин. Так. Ну, насправді ми вже закінчили. Може, там одне питання, якщо є, останнє. Якщо нема питань, всім дякую. Так, можете писати мені, задавати питання. У мене на цій штуці є pet project, яким я займаюсь, і на GitHub, якщо вам це цікаво, або цікава якась просто розмова з тим, хто пише на Rust недовго, там не більше року, але я вам допомогу. Всім дякую. До зустрічі. Дмитро, дуже дякуємо тобі. Благодарим, до свидания. Па-па-па-па. Да, дякуємо.